перший етап проєкту завершений десь процентів на 90. Після цього розпочинається другий етап – це спортивна зала, актова зала, спортивна база школи, огородження, території освітлення, території встановлення системи відеонагляду, а також завершуються роботи по затвердженню проєкту внутрішніх робіт – це третій етап проєкту. Цікавіше ходити в школу, вона стала гарнішою. Появилось бажання йти в цю школу. Раніше, коли вона була без ремонту, це було якось скучно. Зараз це цікаво ходити, вона стала гарною і появилось бажання вчитися.